Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції загинув командир 73-го морського центру спеціального призначення капітан першого рангу Юрій Оліфіренко. На Южноукраїнській АЕС відбулося аварійне відключення автотрансформатора зв'язку енергосистеми. Наші кореспонденти розбиралися в епідеміологічних захворюваннях тварин після завершення морозів. Страшна звістка надійшла зі Сходу. Вчора в зоні проведення антитерористичної операції трагічно загинув командир 73-го морського центру спеціального призначення, капітан першого рангу Юрій Оліфіренко. Центр базується у місті Очакові. Командир морського спецназу Юрій Оліфіренко загинув в Донецькій області під час проведення військової операції у Гранітному. Група бійців потрапила під мінометний обстріл. 49-річний офіцер очолив 73-й морський центр спеціального призначення після загибелі в серпні минулого року попереднього командира, капітана другого рангу Олексія Зінченка. Юрій Оліфіренко пройшов війну в Афганістані. Нагороджений почесними знаками та медалями. Прощання з командиром морських котиків відбудеться в Очакові на території військової частини. Завтра миколаївці та жителі області вийдуть на марш миру Явл-Новаха. Всіх небайдужих громадян запрошують о 12-й годині прийти на Миколаївський майдан, головну площу міста, та ходою пройти до вулиці Садової, 12. Саме там, біля Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, відбудеться молебень в пам'ять про українців, які загинули у Волновасі. Учасників просять брати з собою плакати з написом «Я Волноваха», прапори, українську символіку та лампадки. В марші миру братимуть участь керівники області та міста, військовослужбовці, волонтери, депутати, представники політичних партій та громадські організації, громадські активісти. І впродовж теми президент Петро Порошенко провів першу нараду з питань військово-стратегічного планування у головному ситуаційному центрі при РНБО України. Нарада відбулася за участі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Турчинова, керівників силових міністерств та відомств і спецслужб. Вчорашній день буде вписаний золотими літерами в історію наших Збройних сил. Високопрофесійні, відважні дії українських кіборгів в аеропорту. Дуже добре організовано керівництво військами. Своєчасне введення резервів дозволили вчора здійснити неможливе. Вчора були фактично ворог був відбитий повністю з території нового терміналу. Досягнуто було. Дана можливість потім їм вивезти 200-х, і була дуже велика кількість загиблих серед нападників. Двоє українських героїв віддали своє життя на території аеропорту. Нам вдалося забезпечити суттєве посилення нашої групіровки в аеропорту. Укріплено протитанкові позиції для того, щоб більше не могли вони безкарно пересуватися на відстані вогневого досягнення, значно посилена артилерія. Для чого це все робиться? Для того, щоб ми чітко продемонстрували, що перемир'я – це не є слабкість України, це є сила України. І хто спробує порушити перемир'я цинічно і підступно, заплатить за це життя. Так, як сталося вчора, так, як буде і далі. І впродовж теми, зараз у нас на зв'язку моя колега Наталія Ячкалова. Вона знаходиться у зоні проведення антитерористичної операції. Вчора вона відправилася туди із волонтерами, які доставляють до мешканців Донбасу гуманітарну допомогу. Наталія, як у вас там справи та де ви вже встигли побувати? Ми сьогодні були в Красноармійській, проїхали Артемовськ і були в Дебальцево. Значить, група волонтеров, служителі християнської церкви, депутати, ми відвозили воєнним, дітям продукти питання, одежду, всякі сладості, мед, воєнним, то, що необхідно, це тепла одежда, це обувь, це буржуйки. Яким саме дітям ви доставляли допомогу? Ми були
мы были в Красноармейске, были в детском доме, ну, это дом ребенка, в котором находятся дети от рождения до 4 лет со всей Донецкой области. Детей там 60, дети с заболеваниями сердца, ДЦП, с задержкой умственного развития, то есть особенные дети. Волонтеры им привезли лекарства, обувь, игрушки, сгущенное молоко, печенье, конфеты, шоколадки. Ну, в общем, все то, чим можна порадувати дітей. Чому саме їм було прийнято рішення допомагати? Невже держава настежить за їх забезпеченням? Дело в том, что сейчас бюджет на 2015 год, они даже не знают, сколько им будет выделено средств. В прошлом году у них, да, были проблемы, их 3 месяца не финансировали, но потом все-таки все деньги выплатили. Ну, естественно, говорят, что требуется абсолютно все. Требуется лекарство, требуется реабилитационное кресло для деток, которые болеют ДЦП. То есть они рады будут любой помощи. А вот дело в том, что на Рождество как раз совершенно случайно волонтеры нашли этот дом ребенка и выяснили, что как бы деткам нужны продукты питания, вот именно детям до года. Это йогурты, это детское питание, это смеси. И вот сегодня волонтеры собрали и привезли. Куда вы сами зараз направляетесь? Сейчас мы едем вдоль рубежа, буквально в десятки километров от территории, которую контролируют бойовики. Студія. Як у вас зараз складається обстановка там, на Донбасі? На радость всем очень спокойно, но мы общались с военными, мы общались и удалось пообщаться буквально немножечко, у нас очень мало времени, потому что расстояния мы проезжаем очень большие, то есть поговорить с людьми было времени мало, но вчера был очень сложный день, и вчера была очень сложная, горячая, как они говорят, ночь. Обстреливали градами из пулеметов, обстановка очень сложная. Що зараз говорять військовослужбовці? Які в них там настрої? Они молодцы, они держатся. Они говорят, что им всего достаточно, благодарят очень волонтеров, которые им помогают. Единственное, чего им не хватает, это питьевой воды. Потому что готовят они на той воде, которую черпают из родника. Кого ще ви плануєте відвідати? Мы планируем еще побывать в 3 воинских частях. А який гуманитарный груз вы саме туди плануете доставить? Тоже теплые вещи, продукты, питание. Дело в том, что вот волонтеры, с которыми мы поехали, это волонтеры из Николаева, это волонтеры из Снегиревки и 2 народных депутата. Мы еще заезжали в Дебальцево, в город. Очень порадовало то, что военные поделились продуктами для детей города Дебальцево. Они передали овощи, сладости, которые привезли им волонтеры, они поделились. Ситуация, опять же, в Дебальцево, говорю, очень сложная. Люди, когда мы разгружали с волонтерами, разгружали продукты питания, подходили и спрашивали, это гуманитарка, а когда будут раздавать? На самом деле, те продукты, которые привезли волонтеры, будут раздавать детям, категории детям-инвалидам, детям малообеспеченных семей. Дякую, Наталю. Хочу нагадати, що це наш кореспондент, який зараз перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, Наталія Ячкалова. Залишайтеся з нами на зв'язку. Депутати Миколаївської обласної ради затвердили бюджет області на 2015 рік. Його оцінили позитивно. Депутатський корпус майже одностайно проголосував за. Кошторисом заплановано, що поточний фінансовий рік область житиме за наступним порядком. 3 мільярди 5 мільйонів 600 тисяч гривень – доходна частина, 3 мільярди 2 мільйони 800 тисяч гривень – це видатки. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що запланованим бюджетом задоволений. Бюджет 2015 року на 150 мільйонів. По прогнозам будут больше на 5,3%, нежели бюджет 2014 года.
внесены важные статьи в бюджет. У ході сесії голова депутатської комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та розвитку зон відпочинку Віктор Відяпін порушив наболіле питання. Справа в тому, що у 2012 році постановою Кабінету міністрів України для області була виділена субвенція на придбання медичного обладнання. Торги провели, обладнання надійшло. Однак гроші за нього, кругленька сума у 8 мільйонів, сплачені так і не були. Все было бы ничего, но фирмы-поставщики в этом году подали в суд и выиграли эти суды. Суды арестовали счета Николаевской областной больницы, онкодиспансера, станции скорой помощи и частично детской больницы. Депутат, який є головним лікарем Миколаївської обласної лікарні, зазначає, зверталися до різних інстанцій від Міністерства охорони здоров'я до Мінфіну. Останнє пообіцяло врахувати ці кошти в держбюджеті на 2015 рік. Однак… Ну, ми з вами вже знаємо государственний бюджет, ми бачимо з вами ті субвенції, які прийшли на здравоохранення, і там і кот не валявся. Ніякої погашення, ніякого і речі не йде. Пройдет 2-3 месяца и будет коллапс здравоохранения Николаевской области. Или мы перейдем на платную медицину полностью. Виконуючий обов'язки голови обласної ради Олександр Смірнов наголошує, заручниками цієї ситуації є як лікарня, так і бюджет області. Обласна лікарня, по суті, приобретала це обладнання і передавала в регіони, і сьогодні, виходить, обладнанням цим не користується, а блокируются ее расчетные счета, что ставит под сомнение прохождение тех объемов финансирования, которые мы заложили в областной бюджет. Иначе они будут вылучены, ну, скажем, на погашение заборгованности, которые созданы не по причине недофинансирования из облбюджета, а именно от проблем с исполнением бюджета на государственном уровне. Депутати обласної ради проголосували за те, щоб профільна депутатська комісія склала листа та скерувала його до Міністерства фінансів і Верховної Ради України з вимогою погасити кредиторську заборгованість. Наталія Абрамова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Київським міжнародним інститутом соціології у грудні було проведено опитування щодо найочікуваніших реформ в Україні. В ході опитування з'ясувалося, що найважливішою українці вважають реформу охорони здоров'я. 43,6% поставили її на перше місце. Друге місце серед найактуальніших реформ співгромадяни відвели судовій. 32,4% українців назвали її першочерговою. 20,5% вважають важливою військову реформу. Але більшість з них не розуміє, що військова реформа без проведення реформи військово-промислового комплексу неможлива. На четверте місце українці поставили пенсійну реформу. 19,6% співвітчизників вважають її необхідною. Слідом йде реформа системи ЖКГ з результатом у 15,3% та реформація системи правоохоронних органів – 14,9%. Реформа освіти, що включає в себе не тільки реформування вузів, але й шкіл, а також середня і дошкільна освіта, важливою порахували лише 13,7%. Не залишили поза увагою українці і такі реформи, як конституційну, податкову, реформу місцевого самоврядування та АПК. Левенець Ксенія, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні почали виготовляти біометричні паспорти. Це має стати першим кроком для налагодження безвізового режиму з ЄС. Адже такі документи майже неможливо підробити, а під час проходження співбесіди у консульстві чи митної служби – не треба буде окремо збирати медичні довідки та інші відомості. Як справи складаються із виготовленням таких паспортів на Миколаївщині, розбиралися наші кореспонденти. В управлінні Державної міграційної служби в Миколаївській області зазначають, що біометричний паспорт – це документи, в яких закладена електронна інформація про людину. Місце проживання та реєстрації, картка щеплень та медична картка, навіть місце роботи. І на відміну від інших видів паспорту, подібне підробити майже неможливо. Закон предусматривает выдачу
скажем так, трех видов паспортов. Первый – это паспорт с электронным носителем и с биометрическими данными. Второй вид – это паспорт с электронным носителем, но без отпечатков пальцев, содержание информации об отпечатках пальцев. И третий – без электронного носителя. Строк виготовлення біометричного паспорту коротший за строк виготовлення звичайного закордонного паспорту. Якщо ви не квапитесь, очікування такого документу триватиме 20 календарних днів. Терміново виготовлятимуть протягом 10 днів. Ціни ж не зростуть, запевняє посадовець. Госпошлина взимається за оформлення паспорта в розмірі 170 гривень. При срочному оформленні розмір госпошлини увеличується в 2 рази, тобто 340 гривень. Як ми вже розповідали у наших випусках ТНМ, біометричні паспорти спрощують всю систему виїзду громадянина за кордон. Не треба збирати окремі довідки та відомості. Вся інформація вже міститься у цьому документі. Та головна причина запровадження подібної практики – зменшення кількості незаконних мігрантів. Во-первых, это, наверное, все-таки вопрос, который касается безопасности. І защити від підділки. Для тих, у кого закордонний паспорт старого зразку, слід зауважити, що біометричні паспорти на заміну виготовляти не доведеться. Згідно закону України, такі паспорти не є обов'язковими. Співробітники міграційної служби впевнені, такі паспорти покликані спростити життя громадян. Адже для його виготовлення при собі потрібно мати лише посвідчення особи та ідентифікаційний код. Нужно було принести анкету там завірену где-то. В жилищном органе или по месту работы, потом там чуть ли не трудовую книжку, паспорт, фотографии, там, массу документов различных. Сейчас только один паспорт, фактически. Уже мы приходим к тому, что наличие самого заявителя и его паспорта. Вот самый такой исчерпывающий перечень, который на сегодняшний день есть. Денис Иванов, Олександр Попов, ТНМ. Напередодні дії електричного захисту відбулося аварійне відключення автотрансформатора зв'язку енергосистеми. Внаслідок короткого замикання та розгерметизації основного масляного бака автотрансформатора виникла пожежа. Спрацювали усі передбачені проєктом системи захисту. Трансформатор автоматично відключився від мережі, але внаслідок короткого замикання зайнялось і палало масло. Рівно через хвилину на пульт пожежно-рятувальної частини з охорони Южноукраїнської АЕС надійшло повідомлення від начальника зміни турбінного цеху. Зразу к місту пожежі було вислано три відділення 27-ї пожежно-спасательної частини. Площадь пожежі орієнтовно складала 100 метрів квадратних. Зразу вже були введені три ствола на охлаждення даного трансформатора. Пошкоджений трансформатор прямого відношення до виробництва електроенергії та видачі його в мережу немає. Навіть територіально він знаходиться за декілька сот метрів від машинної зали та блочного трансформатора першого енергоблока. Призначення цього обладнання – зв'язок між собою відкритих розподільчих пристроїв на 150 і 330 кВт для забезпечення надійної подачі електроенергії споживачам. Звичайно, южноукраїнські атомники працюватимуть над відновленням або заміною трансформатора. Але наразі питання не є критичним. Поки що у заявці на ремонт вказана дата завершення – 27 березня. Зараз ми створюємо комісію для проведення розслідування нарушення. Приглашаем в комиссию представителей завода-изготовителя трансформатора. В комиссии будут участвовать и представители дирекции на Экоэнергоатом, и представители инспекции электрических станций и сетей. Комиссии, перш за все, необхідно визначити причину загорання. Співробітники відділу боротьби із кіберзлочинністю УМВС України в Миколаївській області задокументували злочинні дії подружжя, які шахрайським шляхом заволоділи грошовими коштами більше 10 громадян. Правоохоронцями було встановлено, що 22-річний мешканець міста Миколаїв разом зі своєю дружиною займається шахрайством в мережі інтернет. Вони публікували об'явлення у продажі дитячих речей на найбільш популярних інтернет-аукціонах. В свою чергу, отримуючи гроші, товар не направляли. Проведенными санкционированными обысками нами были получены доказательства их преступной деятельности. Было изъято два персональных компьютера, два ноутбука, мобильные телефоны, сим-карточки, а также банковские карточки.
Проведеними заходами встановлено 12 громадян, всі мешканці різних регіонів України, які потерпіли від шахрайських дій подружжя. Правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частини 3 статті 190 Кримінального кодексу України, шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкцією цієї статті передбачено покарання на строк від 3 до 8 років. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У тварин, як і у людей, є свої епідемії. У ветеринарній медицині це називається епізоотія. Коли розтане сніг, фахівці очікують хвилю ентеріту серед цуценят до року. Це таке серйозне інфекційне захворювання, тому ветмедики радять не гаяти часу і звертатися до них. Власне, які процедури потрібно зробити, аби уберегти своїх собаченят від неприємностей, дивіться далі. Собачці на прізвисько Сімка ентерит, звісно, не загрожує. 4 дні тому вона травмувала лапку. Лапка попала у неї під двір. Муж заходив, і лапка і зачинилась дверью. Ну, от вона хромає, розпухла у неї так, і стояння було плохое. Зараз вже немножко краще. А ця кішка вже у віці, тому її господар Юрій Петрович – частий відвідувач ветеринарної лікарні. Резко похудела і вроді таке, як... щоб почки відказали. Ну, вона вже стара, їй вже більше 15 років. Фахівці міської лікарні державної ветеринарної медицини не сидять без роботи. Щодня наплив однаковий. Пацієнтів дуже багато. Причому тут можна побачити розмаїття не тільки по видах захворювань, а й по практиці. Тобто це хірургія, терапія, лікування шкіряних недуг тощо. Обслуговують ветеринари не тільки домашніх, а й сільськогосподарських тварин. Якщо стосовно останніх епізоотичних періодів не передбачається, то з домашніми собаками справа серйозніша. Окрім вірусних ентеритів, із потеплінням настає сезон кліщів, які призводять до тераплазмозу – відносно нового для нашої області захворювання. А порада проста. Всі собаки повинні бути привиті з 2 місяців від вірусних інфекцій, тобто комплексними вакцинами, в першу чергу, від чуми ентерита. І дуже важливо прививатися по бешенству. Потому что объемы большие, вот у нас 2 района, и трудно охватить все самим, чтобы вот как вот мы ходим по дворам, стучимся, чтобы люди как бы желательно сами проявили сознательность, приводили своих животных на вакцинацию, это очень важно. Також ветеринари просять із розумінням поставитися до їхніх обходів по квартирах, тобто не грюкати перед ними дверима. Тим більше, що вакцинація тварин є безкоштовною. Юрій Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У 2014 році миколаївські спортсмени вразили світ як своєю майстерністю, так і своїм патріотизмом. Вони вибороли безліч нагород на європейських та світових чемпіонатах, демонструючи іноді неабиякі вольові якості. Миколаївці бажають атлетам Корабельного краю продовжувати дивувати світ і у 2015 році. А що бажають спортсмени, а також їх наставники своїм землякам, у новому році ми дізнаємося від наших кореспондентів Сергія Розумяка, Вадима Кучмія та Сергія Кравченка. Я поздравляю всех жителей города Николаева с 2015 годом. Я желаю больших достижений в этом году, чтобы никаких не было преград, чтобы всегда сияла улыбка на лице, и все ваши близкие и родные были счастливы и рады, и находились всегда рядом с вами. Дорогие земляки, поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам всего самого наилучшего благополучия и мира на земле. Поздравляю всех жителей города Николаева и всей Украины с 2015 годом. Всем здоровечка, хорошего настроения, мира в вашей семье и всего самого, самого наилучшего. Дорогие жители Николаева, хочу вас поздравить с Новым годом, пожелать вам счастья, здоровья, любви, удачи, никогда не останавливаться на своем пути и всегда смотреть удачу вперед. Хочу всех жителей Николаева поздравить 2015 годом, пожелать всем успехов, счастья и больших спортивных достижений. Я всех поздравляю с 2015 годом и желаю, чтобы в ваших сердцах всегда была любовь и доброта, и чтобы рядом были люди, которые вас вдохновляют на достижение целей, на достижение прекрасных каких-то ваших свершений, и чтобы ваши мечты сбывались.
Я желаю всем чистого мирного неба. Я желаю всем удачи и много счастья. Я желаю всем видам спорта обязательно процветания. И пусть во всем помогают вам друзья, родные и близкие. И все у вас получается в новом 2015 году. Поздравляю всех николаевцев с Новым годом. Желаю всем благополучия, крепкого здоровья и успеха во всех своих делах. И мирного неба над головой, чтобы у всех все было хорошо. Шановні миколаївці, всіх вас вітаю з 2015 роком, Різдвом Христовим. Нехай в цьому році всі ваші мрії, всі ваші забажанки збудуться. Мирного вам неба, щастя, здоров'я і любві. Сьогодні в обласному палаті дитячої творчості учнів в рамках програми «Канікули» відбувся обласний етап конкурсу. Майже всі фольклорні гуртки самодіяльності навчальних закладів області демонстрували свої номери. Переможці відправляться до Києва на всеукраїнський етап конкурсу. Участь у цьому конкурсі взяли майже всі фольклорні гурти самодіяльності навчальних закладів області. Слід зазначити, що лейтмотивом цьогорічного фестивалю стали колядки, щедрівки, вінчування та вертепи. Зокрема, діти мали попередньо провести велику пошукову роботу. Перш за все, ніж почати виступи на сцені обласного будинку художньої творчості, діти, учасники колективів, вони збирають матеріал. Матеріал в своїх селах, вони зустрічаються з літніми мешканцями свого села, вивчають той чи інший обряд, потім його обробляють. Це велика краєзнавча, це велика пошукова робота. А потім всю свою роботу, яку вони узагальнили спільно зі своїми керівниками гуртків, вони нам показують на сцені в обряді, в колядках, в щедрівках, в віншуванні. Організатори зазначають, що таким чином вдається виховувати в дітях патріотизм. Адже під час пошуку матеріалу для виступу вдається побачити всю красу українського світогляду. Від старшого покоління виступаючі дізнаються про обряди та звичаї. До речі, цього разу до участі в конкурсі долучились понад півсотні фольклорних гуртів. І більшість з них вже добре відомі не лише на Миколаївщині, але й по всій країні. На цьому в мене все. Продовжить ефір прогноз погоди. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре. Нехай щастить.